давня весна. Була весна, весела, щедро мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, броніло, а я лежала хмурий самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дар не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули під яблуні гілки. Замиготіла листочка зелене, посипались білесенькі квітки. І вітер в тій тісній хатині, він про весняну волю заспівав. І з ним прилинули пісні пташині, та любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.